Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплекс світлодіодних ламп від компанії «Osram». На цоколь H7H18 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 64210 DWBRT2HFB. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться документація, гарантійний талон і також дві світлодіодні лампи. Ось так виглядають самі лампи. Повністю в металевому корпусі. Потужність ламп 19 Вт. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 В з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів немає, що значно спрощує встановлення ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Кольорна температура біла. Заявлено 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку 1700 люмен, як заявляє виробник. Після встановлення таких ламп у будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.